Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і ось свіжа новина. Партизани руху АТЕШ паралізували важливий залізничний вузол у Російській Федерації неподалік Ростова-на-Дону. Зірвана робота ключового залізничного вузла, постачання російських військ на південних напрямках. Диверсію в місті Батайськ здійснили партизани руху АТЕШ. От, власне, про такі комплексні штуки, коли щось уражається в порту Ростова-на-Дону і поруч буквально щось уражається залізничне біля Ростова-на-Дону. Оце якраз і буде таке вузьке горло для російської логістики. Підключаємо до розмови гостя, підбиваємо такі підсумки тижня. З нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Всім доброго ранку! Почнемо, звісно, з оцих атак дуже цікавих по Ростову-на-Дону і всьому, що навколо. Я зараз зацитую військового оглядача Кирила Данильченка, який про це дуже цікаву штуку написав. Ось буквально пара тез. Волганефть, оці танкери, які возять пальне для Південного військового округу, є точно, значить, цілями легальними, тому що це логістика подвійного призначення, і пальне з цих танкерів уже завтра могло би опинитися у баках ворожих танків на Запорізькому напрямку. І ось він пише про цей мисливський дуплет. Поки в порту горів Гарчаков, цей танкер, всього за 10 кілометрів наші пташки розносили залізничний вузол у Батайську. Це сортувальне серце півдня. Сьогодні ми бачимо чергову історію, тепер уже від партизанів руху АТЕШ, про роботу знову в Батайську. А наскільки це справді може працювати як отака, комплексна система? Там воно горить на морі і в порт не заходять танкери. А тут воно не розвантажується з залізниці, тому що залізниця кудись чомусь вибухає і горить. Знов-таки це ускладнює логістику ворога, і ворогу знадобиться змінювати шляхи постачання для того, щоб забезпечувати далі свої війська. Але ж ми кажемо не просто про зупинку постачання, а й про знищення основних носіїв, тобто в даному випадку це або корабель, або безпосередньо вже, якщо на залізничній колії стояли цистерни, умовно кажучи, з паливом або навіть пусті цистерни, тому що насправді в будь-якому випадку це впливає на можливості забезпечення паливо-мастильними матеріалами. Добре, давайте тепер про авіаційну компоненту. От якраз Крим і тамтешня різанина всього, що стосується як авіації, так і відповідно комплексів протиповітряної оборони. Субота. 2 винищувачі Су-27, і один з них стояв з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Мені здається, отак підловити це просто вдача. Безумовно, треба казати про те, що розвідка має певну інформацію стосовно того, що саме стоїть на аеродромі і що буде експлуатуватися, в який час польоти, тренувальне або чергувальне, виліт на чергування. Тому я би казав про те, що насправді тут наші служби дуже якісно працюють, і головне це те, що Крим, по суті своїй, є таким природним авіаносцем, який забезпечує повне прикриття при наявності таких літаків, як Су-27, Міг-31, який нещодавно теж був знищений. Забезпечує повне прикриття Чорного моря для Російської Федерації. Для того, щоб позбавити такої можливості, українські сили безпеки проводять певні операції, які призводять до втрати, наприклад, такого захисту. Тому що, давайте пригадаємо, нещодавно було знищено низка радіолокаційних систем, це і НЕБА-У, і Тріумф С-400. І тут треба сказати про те, що насправді дороговартісне задоволення для Російської Федерації. У них і так мало цих систем, а тут знищуються ще і ті системи, які більш сучасні, більш відповідають сучасним вимогам щодо виявлення малорозмірних, малопомітних повітряних об'єктів. Додатково, якщо ми кажемо про РЛС С-400 Тріумф, 92Н6, то тут треба казати про те, що це насправді складна система, яка дозволяє
безпосередньо наводитися на повітряну ціль. Якщо там РЛС небо СВУ – це більше оглядова РЛС, яка дозволяє нам виявити повітряну ціль, а потім вже потрібно працювати по ній за рахунок засобів більш точного наведення. І от 92Н6 – це та система радіолокації, яка дозволяє ворогу вже наводитися на ціль. Тобто осліпили спочатку безпосередньо наземні системи протиповітряної оборони, що не дозволяє працювати засобам ураження. Далі пішли по авіації, по авіаційній складовій, тому що, наприклад, Су-27 – це просто покриття повітряного простору, Міг-31 – це швидке реагування, тому що насправді Міг-31 має там достатньо потужні великі швидкості, це 3000 км на годину, що дозволяє йому швидко опинятися в потрібному місці для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі. Більше того, він є носієм ракети Р-37М, яка є основною ракетою протидії великої авіації. Тут ми не кажемо про малу авіацію, ну, умовно кажучи, велику авіацію – це ті ж самі літаки «Авакс», які патрулюють дуже часто в нейтральних водах Чорного моря. Тобто ми можемо казати про те, що ми не тільки знищуємо, наприклад, засоби протиповітряної оборони, які заважають працювати нашим засобам ураження по півдню Російської Федерації, по Ростову, по Криму тому ж самому, але й додатково робимо безпечними польоти для американських авіаксів. Добре, тепер давайте про розвиток ракетної програми. Я читав ваш нещодавній пост про те, а з чим пов'язана поява таких гібридних слів і означень, як, наприклад, ракетодрон. Да, і там є питання того, що має бути в офіційній документації, що легше і швидше можна кодифікувати. Так от, Орел, по-перше, сьогодні вночі була атака на один з населених пунктів Орловської області. Далі, в п'ятницю, тобто 2 дні тому, місцеві розповідали, навіть викладали відео і стверджували, що українські крилаті ракети, а не дрони літакового типу, атакували, ну, в принципі, доволі наближені до України цілі. По суті, Орловська область не так далеко, як десь там Середземне море, але менше з тим. Чи можна вважати, що зараз уже пішла така, ну, можливо це назвати таким, знаєте, уже регулярним відпрацюванням з тим, щоб в разі чого доточити уже найменші деталі. Тобто не просто запустили ракету, вона полетіла, кудись прилетіла, вибухнула, як ото в радянському анекдоті радянська бомба завжди потрапляє в епіцентр вибуху. Тепер уже така тонка ювелірна настройка. Так можна думати? Епіцентр вибуху постійно переноситься. Тому тут я би казав про те, що насправді можливості наші стають дедалі краще. Безумовно, треба казати про колосальне масштабування таких напрямків, але тут треба розуміти, що окрім масштабування, треба й дивитися в те, щоб ці продукти відповідали сучасним вимогам. Тобто модульність продукції дозволяє нам робити її придатною для різних цілей. Давайте пригадаємо, що є там FP1, FP2, тобто це, умовно кажучи, один і той самий продукт, але він відрізняється корисним навантаженням або кількістю палива для того, щоб виконувати різні задачі. І отут ми кажемо про модульність деяких засобів ураження на реактивній тязі, які дозволять нам виконувати різні задачі від залежності від тої потреби, яка у нас є. Безумовно, треба казати про те, що збільшилась кількість крилатих ракет. Знов таки буду казати про те, що це не серійне виробництво, тому що серійне виробництво починається тоді, коли є сформована чітка технічна робоча документація, і кожен випущений продукт відповідає там між собою єдиним характеристикам. Зараз активно змінюється купа елементів, допрацьовується, покращується, тому що динамічна війна. Тому ми тут кажемо про те, що ми в будь-якому випадку не будемо виходити на серійне виробництво, але ми будемо масштабувати продукт, який дозволяє нам його частково модернізувати в процесі експлуатації. Те, що з'являється більше реактивної тязі, це відповідь на наше бажання все ж таки перемогти і відкрити окремо програму крилатих ракет. Щоправда, так ми називаємо, умовно кажучи, це дронами здебільшого, тому що те, що у нас колись забрали під час Будапештського меморандуму, тому краще називати це дронами, ніж ракетами, щоб не повторювати минулих помилок.
Ну, тобто, по суті, ми змінюємо термінологію з урахуванням того, які документи на політичному рівні колись там чорті коли були підписані, правильно? Ну, тому що дрон це щось звичне для нас, для всіх. Тобто, це якесь невелике, нескладне по технічним характеристикам. А крилата ракета це вже вид озброєння, це вже точно гарантовано військове озброєння. І тому, коли ми прилюдимо інформацію, що ми розробили дрон, який може працювати там на 3000 кілометрів і долітає за півгодини, то це дрон. Добре, а для нас це буде дрон. Можемо, значить, іще якесь слово придумати. Тепер далі про дальність уже понад 2000 кілометрів від України підрозділ СБУ «Альфа» уражений черговий російський танкер так званого тіньового флоту. «Квенділ» воно називається, отримало критичні пошкодження і не зможе використовуватися за призначенням, але це уже Середземне море. Тут теж така військова вдача, чи це Україна показує, що може, як воно називається військово-політичною мовою, проекція сили на інші регіони чи на інші там потенційні театри бойових дій. Отак же ж воно приблизно може називатися. Давайте почнемо з того, що це 2000 кілометрів не вглуб Російської Федерації, це 2000 кілометрів в нейтральних водах Середземноморя. Тому тут я би казав про те, що була законна ціль, тіньовий флот Російської Федерації, танкер, який забезпечив, якщо не помиляюсь, з Індії і повертався. І тут ми кажемо про те, що це є ціллю, тому що цей танкер знаходився під санкціями багатьох держав, навіть повз води, яких він пропливав. Далі давайте пригадаємо, що він був пустий, тобто не було екологічної катастрофи. І знов таки це вже в міжнародних водах. Тобто ми кажемо про те, що наші сили безпеки роблять унікальні операції на рівні з міжнародними службами безпеки. Тобто ми кажемо про те, що тут вже настав той час, коли ми, умовно кажучи, можемо видавати підручники для передових підрозділів світових розвідувальних. Тому тут більше про унікальність операції. Я думаю, що вона йде на рівні з операцією «Павутина», що, правда, в іншому класі, тому що не було такого масового ураження, а була одна ціль, яка була знищена за рахунок безпілотних систем, за рахунок правильно сформованого вивезеного обладнання, яке дозволило нам зробити таку операцію. Але, безумовно, треба казати про те, що спецслужби України дедалі цікавіші роблять операції, які в подальшому можуть стати там еталонними зразками для інших спецслужб. Ну, власне, по роботі, наприклад, на Чорному морі, як авіаційної і дронової компоненти, так і надводної, так і підводної, значить, росіяни, і це вже описано, росіяни поміняли, значить, свій шлях з портів Новоросійська. Значить, як він тепер виглядає? Вони притискаються до російського берега, потім ідуть уздовж так званих дружніх Абхазії та Грузії, і, відповідно, далі уже біля турецького берега у виключній економічній зоні Туреччини. І тепер це замість 300 миль 750 миль маршруту, додатково $20 тисяч тільки на солярці, ну і 3 доби ходу, а не 1,5. Я так розумію, що навіть по таких цифрах можна розуміти, наскільки серйозно росіяни сприймають українські спроможності. Ну, безумовно, тому що вони розуміють, що удар вже в водах відповідальності там Туреччини або іншої держави будуть, умовно кажучи, підіймати там, роздмухувати цю проблему одразу ж, що нас там вразили в ваших водах, а ви не захистили нас. Але при цьому давайте не забувати, що нещодавно в Туреччині знайшли Орлан, по-моєму, і ще один російський розвідувальний дрон, що натякає, так уже мовити, третій, до речі, залітає, і от питання, чому Туреччина тепер уже матиме якісь невдоволення, якщо щось з російськими танкерами буде траплятися, якщо росіяни самі провокують? Ну, Туреччина має яскраві можливості відповісти, як вона одного разу знищила російський літак, так само вона може відповісти на ці дії. Але ж навтаки, давайте зауважимо, що Туреччина активно допомагає Російській Федерації по багатьом питаннях, і навіть обхід санкцій, тому що турецькі порти активно допомагають постачати певні види до Російської Федерації грузів.
вантажів, але тут же ж можна пояснювати, що, умовно кажучи, у них лише документи проходять, а не роблять інспекцію грузів, але тим не менше. Це, до речі, ще одне питання, що якщо ми хочемо зупинити, наприклад, там якісь постачання комплектуючих або будь-яких дій з боку всього світу до Російської Федерації, то тут треба зупиняти будь-яку торгівлю для того, щоб ускладнити можливості забезпечення там навіть побутовими продуктами. Це тоді призведе до потрібного нам ефекту. Повертаючись до того, що кораблі починають ходити вздовж кордону Туреччини, так, це дійсно збільшення логістики, збільшення часу, це більше розрахунків, більше витрат. Зрозуміло, що порівняно там 20 тисяч доларів це не велика ціна для Російської Федерації, але саме велике це оці 3 дні додаткових, які витрачаються на постачання продукції. Ну так, тому що кожен день фрахту, кожен день завантаження судна – це якраз теж там в десятках тисяч доларів. Власне, про турецький, точніше, про російський безпілотник над турецькою територією ми так трохи вже торкнулися. І тепер друга частина. От була інформація на цьому тижні, що Туреччина якось хоче повернути росіянам їхні С-400, щоб американці знову ж таки повернули Туреччину до програми по F-35. А це справді реалістично, от, сказати росіянам: ой, беріть, будь ласка, назад, не потрібні нам ваші С-400? Я думаю, що тут більше зацікавлена Російська Федерація в викупі цих систем протиповітряної оборони, тому що давайте пригадаємо, що за останній час велика кількість саме більш сучасних, так би мовити, російських С-400, С-500 було знищена, і тому вона колосально потребує такої підтримки. Знову таки, давайте зауважимо, що Росія сконцентрувала в основні сили захисту повітряного простору – це Лінінградська і Московська область. Додатково активно йде насичення тимчасово окупованої території України різноманітними засобами для того, щоб все ж таки вберегти якомога цю територію. Той ж самий Крим – це один із елементів, який забезпечує південь охоплених територій, і за рахунок логістики, за рахунок прикриття, знову таки, давайте повернемось до того, що там постійна дислокація Су-27, Міг-31 – це захист повітряного простору, перш за все, над частиною окупованої Херсонської, Запорізької області. І плюс, якщо казати, наприклад, там про інші регіони, то теж колосальна нестача систем протиповітряної оборони. Росія не може виробляти таку кількість засобів, тому як один із варіантів пояснення, чому там Туреччина там може вернути, тому що ми знову таки знаємо цю на 2 стільця дружбу з Туреччиною Російською Федерацією, тому можуть пояснити це, нібито Російська Федерація попросила викупити назад ці системи, оскільки Туреччина тим самим позбавляється такої проблеми, яка виникала і не дозволяла отримувати сучасні літаки американські. Окей, ну і ще одна важлива тема цього тижня – це ідея про обмін польських Міг-29 на якісь українські технології, зокрема безпілотні технології. Значить, президент Польщі Кароль Навроцький під час державного візиту, офіційного візиту президента Зеленського до Варшави сказав, що це питання не входить до його компетенції, але обмін літаків на системи боротьби з безпілотниками не суперечить політиці Польщі. Обмін Міг-29 на щось. В інших повідомленнях була навіть фраза про зацікавленість і морськими системами, і взагалі, в принципі, розвитком дронових технологій. Ну і відповідно, якщо так узагальнити, то не тільки розвитком дронових технологій, а й розвитком антидронових технологій. Що ви бачите за цією ідеєю такого обміну, що вона нам дає, де ми можемо бути корисні? Чи можна собі уявити, що якісь невідомі українські інструктори на Балтиці підучать, як працювати польських дроноводів на Сі-Бейбі, чи Магурах, чи ще на чомусь? Ну і в Балтиці якийсь там флоторіз російський теж може розпочатися. Я б, чесно кажучи, передав би за кожен міг по одному мавіку і навчив би на них літати. Але в даному випадку Польща передбачає
зацікавленість у них більше в протидронових технологіях, тобто це засоби радіоелектронної боротьби, побудова ешелонованої системи протиповітряної оборони. Нагадаю, що Данія зараз змінює основні системи радіолокації на більш тактичні рішення, які дозволяють їй виявляти малопомітні, малорозмірні, маловисотні цілі. Тому, в принципі, Польща більше зацікавлена в протидії саме такій загрозі, диверсійній загрозі у вигляді малих FPV-дронів, які можуть бути застосовані, наприклад, по якійсь окремій ділянці, тому що це нова сучасний вид загрози. Давайте пригадаємо, знову таки операція по знищенню тіньового флоту Російської Федерації в нейтральних водах за 2000 кілометрів від України. І розуміємо, що, в принципі, будь-яка країна в світі зараз може отримати такий терористичний акт, і тут не треба буде, як 11 вересня, красти літаки з міжнародного аеропорту. Тут достатньо зібрати FPV-дрон, підвісити на нього вибухівку, і можна наробити дуже багато шкоди. Тому Польща зацікавлена більше, на мій погляд, Польща зацікавлена, те, що я зараз бачу по активізації деяких польських представників, які постійно там починають там запити відправляти в Україну. Це здебільшого про засоби радіоелектронної боротьби, про системи детекції, звукової, візуальної, радіолокаційної спроби все-таки знайти дешеві засоби радіолокації. І тут насправді хотілося б бачити умовно не поодинокі рішення, тобто, що ми передаємо технологію, а треба вибудовувати єдину систему протиповітряної оборони, треба вибудовувати єдину систему обміну інформації для того, щоб можна було розподіляти навантаження на відповідальність там і на протидію будь-якими засобами. І тут би треба казати про побудову насправді комплексних рішень, а не просто передачу технології Польщі, і Польща там займайтесь, розбудовуйте свій захист. Це дуже важливо. Чому? Тому що Польща нарешті повинна зрозуміти, що ми захищаємо східний фланг Польщі від російського вторгнення вже тривалий час. Так, ну і про Польщу згадав Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, який якраз і сказав, що росіяни пришвидшилися, і за їхніми планами атака на країни Балтії може відбутися вже в 2027 році. А от причому там він чітко сказав, що мається на увазі просто окупація і анексія, а от про Польщу скоріше обмежені атаки, але не з тим, щоб там повністю танками йти до Варшави. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз коротка пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.